Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про культуру, яка тимчасово призупинила свою діяльність, принаймні публічно. Але колективи далі продовжують тренуватися, аби згодом уже у мирний час радувати нас своєю творчістю, зокрема і Волинський народний хор, про що вже просто зараз розповість Олександр Стадник у моїй студії. Вітаю вас. Пан Олександр є головним диригентом і керівником Державного академічного Волинського народного хору. Як ви зараз живете? Яка ваша діяльність от під час війни? Ну, живемо і працюємо. Момент шоку, який всі відчули, той перший день він минув, безумовно. І ми вийшли на роботу і працюємо. Ну, яка наша робота, яке наше має бути завдання, так як я його бачу на сьогодні. Ми маємо щось робити, маємо щось писати, ті речі, які б могли б звучати і підтримувати дух нації, підтримувати дух українства. Ну, це, мабуть, саме головне завдання. І ми в такому плані і почали відразу працювати, тобто ми робимо такі твори, які зараз актуальні, і які, ну, дійсно потрібні, мені здається, і людям, і нашим бійцям, які є на фронті. Тому що є такий от запит, такий є, і ми це прекрасно розуміємо і знаємо. Ми вже на сьогоднішній день записали 3 таких твори, зробили відео-аудіозаписи, і сьогодні вже 4-й записали, викладаємо це якомога більше, скільки можливо, це в соцмережі, в Ютуб. І дуже багато переглядів, дуже багато дзвінків, дуже багато коментарів. От ми виставили останній наш твір «Молитва», так як «Молитва за перемогу», така пластова молитва «Царю Небесний, джерело світла». Ну, за менше ніж за добу більше 4000 переглядів. Я вважаю, що це і дуже багато відгуків. І мені телефонують і люди з передової, наші солдати, і просто люди. І просто дякую за таку працю. Ну, тобто це для людей що важливо те, щоб все дуже ж таки важливо. Розумієте, тут і справа і в віддушенні, і справа чи в такому, знаєте, ну, підтримка моральна має бути те, що ми можемо дати і свого боку. Тому що ті речі, які ми записали, вони дійсно такі речі, які на щось надихають. Тому що навіть ми, коли пишемо, це все робимо, ми це пропускаємо через себе. І дійсно іноді буває, навіть в себе йдуть мурашки по тілу. Мені здається, що це дуже актуально і дуже потрібно на сьогоднішній день. Чомусь на це немає, скажімо так, якоїсь підтримки. Я розумію, що культура вона завжди була, скажімо так, не на часі. А сьогодні, на жаль, таке питання теж стоїть. От ми ще цей тиждень працюємо, і з наступного тижня, з 1 квітня, нас сказали, що це не на часі. Вийдіть собі на простій, скажімо так, і чекайте до кращих часів. Ну, але як би там не було, простій, не простій, заборонена праці немає, ми все одно будемо працювати, і будемо робити, і будемо це все. Ми ось далі поспілкуємося ще з вами про плани на майбутнє, про те, як плануєте працювати, про безпосередньо відео роботи, які створюєте. Запис звуку ви маєте можливість, я так розумію, робити безпосередньо у себе? Так, це все ми робимо у себе. Запис звуку, запис відео, і, можливо, це все своїми силами, силами філармонії, силами наших звукорежисерів, звукооператорів. Ну, можливо, хтось допомагає із відео, принаймні, форматом? Чи ні, це все нашими силами, це наш Віктор Поліщук, наш звукооператор філармонії, Павло Завада, його студія, він до цього підключається і, ну, вдається щось робити, мені здається, на досить нормальному рівні. Ми з вами маємо можливість переглянути ще раз цей твір і нашим глядачам показати «Молитву за перемогу» у виконанні Волинського народного хору. Thank you.
Щойно ми послухали молитву за перемогу і справді молимося усією країною для того, аби якомога швидше це трапилося. Розкажіть взагалі про ситуацію, от, про що ви вже починали із безпосередньою діяльністю колективу. Кажете, що з 1 квітня, на жаль, будете змушені лише частково працювати. Змушені. Нас просто відправляють, скажімо так, на, ну так це називається, на відстій. Тобто, на, ну, не знаю, в нас були пропозиції, в нас були, тому що дуже багато приїжджає сюди зараз переселенців, так, приїжджають біженці. Ну, мені здається, це актуально. На сьогодні можна було б робити, які, хай невеликими групами, якісь робити концерти. Люди мають трошки від ходити від тої ситуації, в якій вони опинилися. Ну, мені не зрозуміло, чому сказали це не на часі. Я не можу цього зрозуміти, що людям не до того. Ну, як не до того? Люди мають якось вийти з цієї ситуації. Ну, безумовно, це складно, це страшно, але дітей багато приїжджає. Є ляльковий театр, який ми ті вистави робити для діток. Є в нас зали, де можна це було б робити. Ну, не знаю. Для мене це трошки незрозуміло на сьогоднішній день. От така політика. Знаєте, я не хочу банально виглядати, тому що це вже всім відомо, цей вислів Черчилля, коли він під час війни запропонував зменшити асигнування на культуру, і він відповів, заради чого ми тоді воюємо. Ну, своїх Черчиллів, мабуть, ще нам треба дорости. Все ж, питання із розвитком культури дійсно завжди стояли під питанням, і ви на початку навіть нашої розмови говорили про те, що завжди це було ніби на другому плані, і культура не на часі, ось такий вислів. Чи справді все ж у майбутньому, вже після перемоги, культуру будуть, на вашу думку, підтримувати більше? Хотілося б це вірити. Знаєте, я про це мову ведучи від самого, скажімо, паростків незалежності від перших днів. Я ще тоді говорив, коли ми не звернемо увагу на культуру, на освіту, то в нас нічого не вийде. Тому що економіка економікою, але без, розумієте, не можна наказами, да, вселити душу українства. Да, не можна це, от є наказ сьогодні говорити всім українською мовою, є наказ сьогодні всім співати українською. Ні. Це виховання поколінь. На жаль, на це не було звернуто увагу ще тоді, і по сьогоднішній день це так, оце все на задворках, скажімо так. Держави дуже-дуже шкода, тому що, як на мій погляд, без освіти, без культури, ну, неможливо вона. Хотілося б вірити, що буде надалі якось це, мені не хочеться, тому що я вже відчуваю те, що от зараз не на часі, тому що війна. Дай Бог, війна закінчиться, і закінчиться, я впевнений, нашою перемогою. Потім скажуть, ви знаєте, зараз треба відбудовувати країну. Ну і давайте культуру поки залишимо. Я дуже цього боюся. От є якісь такі нехороші відчуття, не знаю. Можливо, я помиляюся і все трошки зміниться. Хотілося в це вірити. Дуже вірю у ваш колектив, дуже вірю у вас особисто і впевнений, що зможете ще багато всього нам надати, принаймні в онлайн форматі, як ми це будемо зараз все, можемо все робити, навіть якщо ми будемо на відстої в плані волонтерства, ми все одно будемо приходити і будемо записувати, і будемо виставляти. Ну без цього ми так просто це все не. Можливо, все ж є якісь задуми зробити невеликий виступ безпосередньо в себе в філармонії. Ну, філармонія, ми прийде, задоволенням, хто захоче. Філармонія задоволення, у нас немає залу свого. Ви знаєте, що у нас філармонія не має своїх зал. Ну, будемо працюватися, але я знаю, що нам скажуть, ви на відстої, зараз ніяких концертів не треба. Можливо, я хочу помилятися, я говорив із людьми, які от є в нас контакти на фронті, які стоять на цьому. Мені скільки телефонів сьогодні дзвонили з Києва. Люди просто плачуть. Ми послухали вашу молитву, ну це просто, ну це ж я не говорю для якогось красного слівця. І саме головне, щоб на це не було піару, тому що в нас можуть зробити якісь концерти загальні, десь на площі, це все про піару, тут красиво. Ні, це не треба піару, на війні не можна піаритись, взагалі це нонсенс. Це треба робити невеликими групами, десь приїхали, десь є приїхали, їм заспівали, 15 хвилин, півгодини, десь щось зробили, десь показали якусь виставу, ну це так має бути. Мені здається, що так ми можемо людей якось підтримати, якось дати якусь віру в цьому. І патріотизм, віру в Україну. Ну, це, культура це може дати. Ніхто так цього не зробить. Словами це не розкажеш, плакатними якими лозунгами це не зробиш. Чимало тимчасово переселених, переміщених осіб зараз перебувають на Волині, зокрема. Чому для них важливо доносити ось цю саме українську культуру і українську мову? Безумовно, однозначно. Тому що переселенці в основному, ну ви ж знаєте, звідки, да, в схід України.
України, Харків, Київ. Ми знаємо ситуацію, яка там, тому що в цей час ми багато гастролювали. Гастролювали по тих регіонах. І в Донецьку ми були, і в Харкові, і ну, всі ті регіони ми об'їздили. Люди потребують цього. Потребують і, ну, на жаль, державної політики в цьому не було. І це дуже шкода. Тому що, я ще раз повторюю, не можна указами щось змінити. Змінити можна тільки вихованням, тільки донесенням до душі, донесенням того українства. От тоді буде з цього толк. Державна політика в цьому була відсутня. Мені дуже хочеться вірити, що, можливо, оцей страшний час дасть якийсь поштовх. Я дуже на це сподіваюся, хочу в це вірити. Як далі плануєте працювати? Тому що ви мені перед ефіром розповіли, що далі будете записувати нові відео і публікувати. Є дуже багато планів і дуже багато в мене є пісень, які, ну, це ж не робиться, його треба зробити, да, його треба зробити в аранжування, треба зробити оркестровку, треба вивчити, хоча ми це зараз робимо дуже швидко. Будемо сподіватися, що є плани, є багато творів, багато пісень, які варто було записати і показати, і давати. Ви знаєте, в минулу війну скільки було народжено пісень, яких дійсно, ну, дійсно вони були символом того часу. Хоча я дуже відношуся, не, ну, в нас є що співати. Не треба переспівувати «Вставай, страна огромна». Не треба перекладати його на українську мову. Це дух інший. Це дух іншої країни, це дух іншого часу. І воно не буде звучати так. В нас є що співати, є що доносити. І матеріал є, будь ласка, тільки його треба зробити. Чи є вже нові якісь пісні, нові твори, вже виходячи з того часу, в якому ми зараз перебуваємо? Ну, є багато, ви знаєте, і тут ще є один. От мені пропонують і дуже багато таких творів, які, знаєте, не той час зараз плакати. Тому що як ми зараз плачу достатньо, і горя, і смертей достатньо. Якщо ми почнемо ще зараз плакати в піснях, ми будемо треба дух нації, дух українства, оцей от до перемоги, до бою, до звитяги. Оце на сьогоднішній день це потрібно. Ми оплачуємо всіх і згадаємо всіх поіменно, хто загинув. Всі, прийде час, коли пам'ять і це все, і тоді буде час і цим пісням. Зараз, як на мій погляд, потребує народ мобілізації сили, духу сили такої українського духу. Мені здається, я не говорю це, тому що мені про це говорять люди, які зараз знаходяться на фронті. І ми все одно ж, у нас є інтернет, ми це слухаємо, ми бачимо це. Має надихати щось людей. Для будь-якого артиста дуже важливі репетиції. Чи продовжуєте ви їх, окрім так, безпосередньо того, що, ну, нові твори вивчаєте? Безумовно. Ну, так, в цьому і заключається репетиція. Ми приходимо, його треба вивчити, ці твори треба зробити. В нас навіть балет, який, скажімо так, не задіяний на сьогодні, ну, вони ж не будуть співати це, але вони приходять на роботу, вони підтримують форму. Тому що, ну, війна закінчиться. Війна закінчиться по-любому, всі війни закінчуються. І я впевнений, що вона закінчиться нашою перемогою. І будуть знову концерти, будуть наші програми, і все це ми маємо тримати форму. Ми вже з вами неодноразово під час розмови згадали, що точно переможемо, варто в це вірити. Але чому, на вашу думку? Знаєте, такий, ну, не хочу звертатися до минулої війни, оригінал, що наше діло праве, ми побідім, да, було сказано. Я в цьому абсолютно переконаний, тому що, ну, інакше не може бути. Оця орда, я не можу назвати її по-іншому, знаєте, і там, ну просто, це не нація, це орда, яка суне сюди, вона, і якщо ми її зупинимо, знаєте, як в ті часи зупиняли монголо-татар, і Київська Русь, і Галицько-Волинське князі, ну, ми це мусимо зробити. Ну, така доля наша. Я говорив своїм артистам, що, ну, в такий час, я так само говорю і дитині своїй, їй 6 років, вона це все розуміє, знає. Ну, в такий час ми, доля так розпорядилася на нашому житті, що це випало на нас. І перемога буде обов'язково, тому що і той Всевишній, до якого молився, він це бачить, я в цьому переконаний, і по-іншому не може бути. Зло має бути покаране, і добро завжди має перемогти. За нами правда, це точно ми теж точно віримо. Так. Дякую вам, що завітали. Я бажаю вам успіху в роботі, ще більше нових творів. Ми будемо обов'язково за ними стежити і впевнений, що показувати і глядачам 12-го каналу в тому числі. Дякую вам. Дякую. Залишайтеся із 12-тим каналом. Ми продовжуємо вам надавати лише достовірну та якісну інформацію. І, звісно, слава Україні!